Староста села Лимани Наталія Панашій отримала сьогодні дві платіжки – за споживання та доставку газу. Говорить, люди в селі незадоволені тим, що мають платити більше. За січень цього року я заплатила 205 кубів, 1003 гривні, 1340. Це за січень. От. Ну, і транспортировка 210 гривень. Дивіться, в грудні в мене було 255 кубів, це 1296. От, у листопаді було 220 кубів, бо там холодно трошки то було, 1135 гривень. Труба в нас лежить. Люди купляли її самі у 2004-2005 годах. Ми самі строїли цей газопровод. Лупарі вона там на год пізніше, а Лимани трошки раніше. Все робили, були свої кооперативи. За проект ми платили, за трубу платили, за підводи платили. За проекти хатні платили, ще за трубу будемо платити. З січня місяця всі споживачі отримують ще один рахуночок за доставку від оператора ГРМ. Тариф був узгоджений НКРЕКП і він складає до 1 липня 2020 року, він складає гривня 0,9, з ПДВ гривня 300, гривня 308. А з 1 липня 2020 року він буде складати гривню 62 з ПДВ. Ця оплата у нас є незмінною, вона щомісяця буде захищена вона від сезонних коливань, на неї немає ніякого економічного впливу. Взимку, коли споживачі значно збільшують використання газу, платіж за доставку залишається незмінним. Олена Лісова каже, гроші за доставку газу спрямовуватимуться на забезпечення безперебійної доставки газу до будинків, ремонт та реконструкцію газопроводів та обладнання. Оплата відповідно до умов типового договору проводиться до 20-го числа. Тобто щомісяця нам вже заключені договори з Монолітом, з Гірцем, ми друкуємо рахунки і розносимо їх споживачам. Так як ми трошки пізно отримали ці рахуночки, ми зараз їх розносимо. За доставку газу треба платити, навіть якщо ви не користовуєте його в окремі періоди. То, що виникають питання, якщо я літом не користуюся газом і повинен чи потрібно платити. Споживачі повинні платити, так як можуть вони не платити тільки в тому випадку, якщо вони відключаться механічно від системи газопостачання на точці розподілу. Тоді вони мають право не платити за поставку. Олександр Гресь, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.